Петро Порошенко зустрівся з делегацією Конгресу США, яка наразі перебуває в Україні. Президент вкотре наголосив, Україна буде і далі рухатись шляхом реформ. Адже війна проти корупції має не менше значення, ніж війна за незалежність, яку ми ведемо на Сході. Президент також подякував представникам Америки за допомогу. Спільні українсько-американські військові навчання, які заплановані на цей рік, можуть бути дуже корисними обом сторонам, упевнений президент. Ми вітаємо перших 219 американських інструкторів. Я вважаю, що це нам дуже допоможе. Нам потрібно все, починаючи від приладів нічного бачення і закінчуючи військовим транспортом.